Привіт, Україно! Ну що ж, покажу вам в двох хвилинах, трьох наше, як його правильно назвати, старе нове придбання. В даному випадку це жатка ПЗС-8. Буквально ми її, ну, з півгодинки назад розвантажили. Планується закинути її на візочок для подальшого ремонту і все інше. Ну, коротше, по планам там, що планується. Ця жатка 99-го року. Стан на роки і приблизне напрацювання достатньо задовільний. Є якісь, звісно, цю шестерню треба буде поміняти привідну, бо вона там виїдена ямами. Може, де підшипничок який поміняти, але цілком, в принципі, таке, що саме дороге, а саме це от ціпки мисові, так, редуктори, в принципі, в задовільному стані. Ми там її прокручували, в принципі, монтажкою прокручували з однієї, з другої сторони, прокручувалось нормально. Можна сказати, не дуже важко. Ось таке це все діло, всі носки на місці. Ціпки дали мисові, ті, що не вистачало. Тут я один капот так відкрив рядочок, щоб показати. Ну, такий загальний вигляд. Значить, ось так фрези оці. Ну, гостренькі ще, нормальні, в принципі. Ну, не нові, звісно, ну, такі гостренькі. Ось тут ось трошки он біжить жирок. Ну, все рівно буде відео про ремонт докладніше. І будемо все розбирати, чистити, мити. Перевіряти, тобто історія буде як з комбайном, але тут полегше буде, бо набагато менше роботи, ну як не крутий комбайн, є комбайн. Купили ми, ясна справа, для збирання соняшнику і збирання кукурудзи. По кукурудзі далі вже відео буде, там і висоту зрізу поміряємо, що там, як там, чи прийдеться модернізувати якось для кукурудзи, чи не прийдеться. Це вже буде вдалі, а зараз просто такий поверхневий огляд. Ось у нас от так от крутиться, шумлять підшипники, сухенькі, напевно. Ну, то таке діло, то не є особливою такою великою якоюсь бідою. Це все діло виправне, ми це все діло виправимо, досвід є, слава Богу. Тому якось так от, значить, що шнек не побитий, там не зігнутий, нічого. Витки, в принципі, не дуже такі гострі на самому шнекові, тому попрацює. Днище, хлопці, ось тут видно, що латали, робили ось вставочки, це вже мінялося 100%, бо знизу видно, що стерте. Тобто роботи, по суті, деякі роботи зроблені, щось зробимо ми і буде працювати, нікуди вона не дінеться. Так що, якось ось так, ось такий поверхневий огляд. Більше тут, в принципі, можна, щоправда, спробувати відкрити цей захист. Показати. Тут привід, виходить, йде на обидві сторони, на ріжучі апарати, на мисові ціпки. Ось ця половина, права сторона, там 4 рядки захвачує, натяжник ось. Ось шнековий, той, що шнека, підшипничок, бачите, по центру. Ну і привід. Дворядна цепь така йде. Масивна. А з цієї сторони у нас, виходить, приводиться в дію шнек. Ну і ліва частина приводу жатки. Ось таке діло. Ось так. Нічого складного немає. В принципі, я думаю, ми з цим всім ділом справимося. По зварювальним роботам, ну теж, в принципі, ціленька, рама не варена, там не гнута, ну більш-менш нормально. Зовсім її розірвали до кінця на металобрух. Ще попрацює не один рік. Тим паче після капремонту зробимо і капремонт, і все буде супер. Дякую за перегляд. Отака у нас обнова. Наша нова стара жатка. Ну, будемо ремонтувати. Я думаю, після ремонту буде виглядати набагато цікавіше і надійніше. До побачення.